Він не голівудська зірка, але звик до спалахів камер та підвищеної уваги. Можливо, ви також бачили його на криворізьких дорогах або на фото в соцмережах. Куди їздить штурман та хто його господарі? Цього милого велетня звати Вайтом. Він – аляскінський маламут. Хлопчику трохи більше року. Його вага – 60 кілограмів. І це ще не межа, як усі діти, непосидючий і допитливий. Потанцювати – залюбки. Відкрию секрет. До цієї зйомки готувалися всі. У кожного з нас були свої б'юті-процедури. Та наш головний герой здійснив справжній подвиг. Дозволив господарям причепурити своє хутро. Купання для Вайта, власне, як і для його господарів, місія не з простих. Готовить його к інтерв'ю було дуже складно. Це був повний треш. Это мы всей семьей полностью, все дети помогали, друг семьи помогал, все вместе затаскивали его в ванную, потому что он не любит ужасно купаться, для него это катастрофа. Мочалками драили, он пытался выскочить, постоянно обтряхивался, вся ванная в брызгах, все в брызгах. Выскочил в квартиру, вся квартира залита, естественно. Ну, в общем, было сложно, конечно, его выкупать. Нічого, сушили потім феном, теж всій сім'єю. Але все вдалося. Зараз Вайта хоч на виставку. Та йому до вподоби не фешн, а дух свободи. Пес любить кататися з вітерцем. Парадокс. Адже на батьківщині його предків, в арктичних районах, аляскінські маламути – їздові собаки. Тобто ті, кому під силу самим когось покатати. Навряд чи пес в курсі про особливості роду. Давно і всерйоз забронював пасажирське місце у фургончику господаря. Їздить у справах на закупи тільки разом. Зазвичай тільки ви в кабіні він? Так. Він собственник. Утім, усамітнитись господарю, названому татові, із штурманом, як його охрестили в мережі, часом буває непросто. Особливо, коли до справи береться жінка. Сам, давай, виходи. Виходиш? Виходи, папа сам їде. Давай, папа сам їде. Папа сам їде. Виходи. Все, їдеш, папа, ладно, їде. А як щодо компанії оператора? Ми напросилися до кабіни зірки Інстаграму. У штурмана зміни у компанії по маршруту викликають обурення. Саме час пожалітися тату. Ну все. Ну чуть-чуть поїсти, аж так, нічого страшного. Подумаєш, Валь. Та врешті-решт проблему, хто з ким їде, вирішили. Компромісне рішення. Оператор в кабіні, Вайт на своєму місці. Тож дорога кличе. На широких проспектах серед криворізьких водіїв пухнастий штурман майже свій. На прошлой неделе мені племянниця показувала відео з этой собачки, где-то знімала. Вот. Ну, теж, мабуть, в этом районі где-то знімала. Ну, класно, звісно. Такий вот позитив. Дюша, оно тебе виглядається, кошка. Напоминає моєго питомця. Теж вицілуватися. На мішку похож. Плюшевий такий. І без того райдужне життя Вайта було б сповна щасливим, якби поряд була симпатична подруга. Зараз штурман у пошуку нареченої. Але екс-обзивність у місті дещо заважає. Господарі, скориставшись нагодою, передають потенційним сватам. Готуйте посах. Весільний транспорт – не проблема. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко, Артем Кравченко. Цей день.